Урок читання. Читаємо сьогодні оповідання «Де вода, там і життя». Українські криниці спокон віку символізують достаток, невичерпну людську доброту, щирість, привітність. Криничну воду здавна вважають святою, як хліб, землю, вогонь. Нові криниці, звичайно, купали чоловіки до літнього свята Івана Купала. Обов'язково висаджували поряд кущ калини, який оберігав воду від спеки, прикрашав криницю. Навесні над ним гудуть бджоли, витьохкують солов'ї. Восени він дарує чарівні цілющі китиці ягід. Люди лаштували біля криниць пристрої, схожі на журавля, за допомогою яких дістають воду, тому назвали таку криницю «Криниця журавель». Наші предки вміли відшукувати під землею потужне джерело, щоб і в посушливе літо криниця не висихала. Брали вербову гілочку із зеленими листочками. Прихиливши до землі, водили нею. Там, де листочки тягнуться додолу, обов'язково є вода. Можна копати криницю. Від слова «криниця» утворилось чимало українських прізвищ, назв міст, сіл та річок. Криниці – чисте джерело пам'яті про наших предків. Цей оберіг об'єднує різні покоління, адже криниці викопували діди й батьки, а п'ють з них і бережуть пам'ять родоводу їхні діти й онуки. Ну, а тепер ви маєте тестові завдання. Вам потрібно взяти собі аркуш паперу та виконати 8 тестових завдань. Обов'язково надіслати свої відповіді на пошту для того, щоб могла я перевірити. Па-па!